На футбольному полі за перемогу боролися команди шести сіл, а саме Ланчин, Добротів, Луєва, Стримба, Пнів та Перерісіль. У напруженій боротьбі до фіналу потрапили футболісти з Ланчина та Стримби. Програючи у першому таймі 1-3, команда Ланчина зуміла переломити хід гри і перемогла по пенальті. Футболісти Стримби стали другими, третє місце посіли футболісти села Пнів. Після завершення матчу нагороди учасникам вручили депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Іваночко та депутати Надвірнянської районної ради Сергій Штогрин та Марія Яворська. Переможці турніру команда з Ланчина отримали спортивний кубок, м'яч, медалі та грамоти. Призерів турніру команди сіл Стримба та Пнів нагороджено футбольними м'ячами, медалями та грамотами. Михайло Іваночко у своєму вітальному слові зазначив: сьогодні ви показали своїми спортивними досягненнями, що ви дійсно патріоти своєї держави, тому що ви не пішли, як кажуть у нас у селах, піти брати картоплю, там ще щось робити. Ви приїхали сюди, побігали, попрацювали на користь української держави. Ви знали, що ви берете участь у турнірі на честь незалежності нашої ріденької України. 25 років незалежності – це є вже велика дата, тому що ми вже знаємо, весь світ знає, що є така держава Україна. Як би Путін не біснувався, як би Москаль не біснувався там по цьому світі, але сьогодні сам факт незалежності української держави і 25-та річниця показує на цілий світ, що це є, що ми є, що ми існуємо, що ми будемо далі жити і будемо боротися за свою незалежність. Ініціатором проведення турніру виступила Надвірнянська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Організатором та спонсором проведення цього спортивного дійства вже вкотре став депутат Надвірнянської районної ради Сергій Штогрин.